І знову незаконний бізнес на війні. Поліцейські затримали уродженця Донеччини, який організував схему переправлення осіб призовного віку через державний кордон. Правопорушник продавав чоловікам фіктивні довідки про незадовільний стан здоров'я. Такі документи коштували 6,5 тисяч доларів США. Клієнтів 36-річний чоловік вишукував в одній із соцмереж. Поліція затримала злочинця на гарячому під час отримання грошової винагороди. Під час обшуків у помешканні та автомобілі фігуранта правоохоронці вилучили речові докази. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років з конфіскацією майна. Підозрюваний затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та осіб, причетних до нього.